сторінки 56-72. Твори усної народної творчості. Веселі та ритмічні вірші потренують дитину у читанні та подарують гарний настрій. Дійшовши до останньої сторінки посібника, дитина надалі читатиме тексти будь-якої складності самостійно. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, пишіть нам на сторінку «Вільний вітер» у Facebook, YouTube або Instagram. Підписуйтеся та слідкуйте за нашими публікаціями. Буде цікаво та корисно. Бажаємо вам успіхів!